Голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук на своїй офіційній сторінці у Фейсбуці привітав з ним сержанта Збройних сил України. «Ви є прикладом у виконанні службових завдань, опорою нашого війська у цій важкій та жорстокій війні. Дякую, що завдяки вам ми всією країною радіємо за звільнені міста та села. Ваш девіз – честь, відповідальність, професіоналізм. Своєю службою ви щодня доводите вірність присязі, залишаючись взірцем мужності та героїзму у боротьбі за нашу Україну. Сьогодні наші сержанти Збройних сил України відзначають професійне свято, і я щиро вітаю кожного, хто з честю та зі зброєю в руках захищає нашу державу». Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради України. Культурна дипломатія є одним із основних напрямів для побудови відносин із країнами Африки. Про це перший заступник голови Верховної Ради України Олександр Корнієнко наголосив під час робочої зустрічі з президенткою Української асоціації ВПАР Дзеніславою Качур і керівницею проєктів міжнародної адвокації та комунікацій у регіоні Субсахарської Африки Оксаною Сікорою. Сторони обговорили, зокрема, питання розвитку зв'язків з африканськими країнами, збільшення обізнаності африканського суспільства про Україну як державу, а також щодо пропозиції України в неспровокованій війні Росії проти нашої країни. Адже за ці 9 місяців повномасштабної війни Україна побачила, наскільки є важливою підтримка партнерів. Йдеться не лише про західні країни, яким ми безумовно вдячні, але й про країни глобального півдня, зокрема Африки, країни, які багато років були під впливом російської пропаганди, і для яких Україна – це поки маловідома країна. Олександр Корнієнко, перший заступник голови Верховної Ради України. Насамкінець Олександр Корнієнко наголосив, що після нещодавніх візитів до країн Африки і особисто на чолі делегації Верховної Ради України і міністра закордонних справ України, напрями, на яких можна спеціалізуватися у відносинах між Україною та Африкою, стали більш чіткими. І це ще одне цінне вікно можливостей для нашої держави. Європарламент має намір офіційно визнати Росію державою-спонсором тероризму та державою, яка використовує терористичні методи. Інформацію оприлюднила на своїй сторінці у Фейсбук заступниця голови Верховної Ради України Олена Кондратюк, посилаючись на повідомлення євродепутата Андрюс Кубілюса. Таких домовленостей досягнуто за результатами переговорів політичних груп Європейського парламенту. Латвію та весь латвійський народ з Днем Незалежності привітала заступниця голови Верховної Ради Олена Кондратюк. Повідомляє прес-служба апарату Верховної Ради. Віце-спікерка відзначила рішучість та сміливість Сейму цієї країни в ухваленні рішень на підтримку України. Зокрема, латвійський парламент серед перших відгукнувся на звернення Верховної Ради та визнав дії РФ тероризмом, а Росію – державою, що спонсорує тероризм. Латвійські депутати визнали злочини Російської Федерації в Україні геноцидом. У парламенті Латвії також прийняли заяву на підтримку надання Україні статусу країни-кандидата на членство в Євросоюзі. Латвійський парламент став прикладом для наслідування іншими країнами і парламентами світу в своїй політичній підтримці України. Олена Кондратюк, заступниця голови Верховної Ради України. До того ж, Латвія гостинно прихистила понад 40 тисяч українців, які рятуються там від війни. З перших днів російського вторгнення латвійські міста та численні волонтерські організації надають неоціненну гуманітарну допомогу українському народові. І ми ніколи цього не забудемо, наголосила віце-спікер. У питанні визначення колаборантів держава має поводитися виважено і адекватно, враховуючи, зокрема, й вимушені контакти з окупантами, вважає народний депутат Віталій Безгін, інформує офіційний сайт Верховної Ради. Зокрема, цивільні, які на окупованих територіях виконували свою роботу у сфері охорони здоров'я, не потраплятимуть під законодавче регулювання визначення колаборантів, зазначає законодавець. Складнішою є ситуація в освітній сфері. Тут треба давати однозначні відповіді. Моя позиція полягає в тому, що в таких випадках, де немає можливості евакуації, держава повинна поводитися адекватно, а не всіх рубати під одну мірку, що вони начебто були колаборантами. Віталій Безгін, член Комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Водночас визначити колаборантів на рівні місцевого самоврядування найпростіше, переконаний депутат. Оскільки співпраця представників місцевої влади з окупантами, як правило, задокументована, вони нестимуть відповідальність. Щоправда, велика кількість таких людей покидають території разом з окупантами, сказав Віталій Безгін. Саме державно-приватне партнерство може стати драйвером залучення коштів в Україну, вважають у Комітеті з питань економічного розвитку.
Під час наради народні депутати разом із представниками місії ЄС, Світовим банком і іншими міжнародними партнерами шукали інструменти застосування цієї форми співпраці для відбудови України. Зокрема, експерти Світового банку підтримали необхідність спрощення відбудови за типовими проєктами, зокрема лікарень та шкіл. Водночас міжнародні фахівці вважають, що такі спрощення мають враховувати кращі світові практики, створювати умови, прийнятні як для донорів, так і учасників, аби в майбутньому попередити всі корупційні ризики. За порадою іноземних партнерів були вдосконалені й питання визначення концесії та інших форм державного приватного партнерства, процедури укладення договору, його строку дії, а також добору учасників. Матеріали та предмети призначені для контакту з харчовими продуктами під жорстким правовим контролем. Президент України підписав відповідний закон з євроінтеграційного пакету, що визначає загальні вимоги до тари, обгортки або посуду для харчових продуктів. Окрім цього, запроваджується спеціальний державний реєстр речовин, дозволених для використання у виробництві харчових продуктів, та встановлюються вимоги до їхнього маркування. Загалом документ передбачає вдосконалення положень щодо державного контролю та відповідальності операторів ринку. Документ набуде чинності через 3 роки після його опублікування. Десять років виповнилося Андрію Малишку, видатному українському поетові, перекладачу, літературному критику, депутату Української РСР 3-6 скликань. Андрій Самілович – автор всесвітньо відомої пісні про рушник, що є сьогодні національним надбанням України. З бідної селянської хати в Обухові, неподалік від Києва, де народився поет, він виніс незрадливу любов до матері, до рідної землі, до пісні та слова. Пісні унікальні. І пісня про рушник, і пісня про вчительку, і знову цвітуть каштани, і ми підемо, де трави похили. Ви знаєте ці всі, і стежина. Надзвичайна популярність. Мелодійна лірична пісня про рушник, вишитий натрудженими руками матері на щастя, на долю для сина. Благословення зігріти її теплом. Твір, що став справжнім гімном материнської любові. Музею пощастило, ми маємо дуже гарну добірку рукописів, рукописні зошити, меморіальні речі, листування до родини, причому листування періоду війни, Другої світової війни. І це справді унікальні листи, в яких дуже багато про літературу, про Україну, його біль за Україну, все те, що він відчував, ці листи і про його друзів, з якими він воював. У нього є такі рядки: немало ми воювали, стоптали чобіт рудих, і мертвих, якщо згадати, то я зажурюсь по них, і живих, якщо згадати, нехай заніміє плач, бо друзі йдуть полками, і я серед них сурмач. Експозицію, що представлена в Національному музеї літератури України, приурочено 110-й річниці від дня народження письменника. Вечір вшанування його пам'яті організований Національною спілкою письменників України. Андрій Малишко жив у драматичний час, страшний час, сталінщина, терор, червоний терор. Ми все це усвідомлюємо, що відбувалося в нашій українській землі, з нашим українським народом, з нашою українською інтелігенцією, що робила з нами Москва. Сталінська Москва, комуністична Москва. 2 сталінських премії отримавши, інші нагороди в нього були і премії. Він був нібито, скажімо так, обласканий, є таке слово, мабуть, це
русизм, але я думаю, ви розумієте, про що йдеться, тодішньою владою. Уявляєте, як це складно, як це трудно було зберегти оце серце, таке щире серце, цю душу в той страшний час. Я просто не уявляю, наскільки це важко людині було це все зробити. Мій батько – шевченківський лауреат Дмитро Кремінь, він зростав на творчості поетів-шістдесятників. І в першу чергу це стосувалося і лірики Івана Драча, Ліни Костенко, Миколи Вінграновського, Віталія Коротича, з яким йому потім вдалося не тільки познайомитися і заприятелювати. Але покоління студентів 70-х, 80-х років – це ще живі спогади про живі голоси і Максима Рильського, і Андрія Малишка, і Павла Тичини, Миколи Бажана, які для багатьох поетів старшого покоління досі залишаються духовним, творчим, літературним орієнтиром. Андрій Малишко – випускник Київського інституту народної освіти. Нетривалий час працював учителем української мови та літератури в Овручі, потім кореспондентом у газеті. До бою вставайте або ж «Україно моя» – зворушливі рядки поезії Малишка – фронтового кореспондента з полум'яним закликом до бою. Поезія пронизана любов'ю і болем за розтерзану батьківщину. Рядки, що народжувалися у вихорі свисту куль та гуркотіння гармат. В ті роки був дуже зболений Україною, вона йому боліла. І от оцю суголосність, оце його в контексті сучасності, це, власне, те, що ми хотіли донести сьогодні до наших відвідувачів. Він був один із небагатьох, хто різко критикував і засуджував правопис Павла Тичини 46-го року. Він критикував позицію тодішнього міністра освіти Української РСР Івана Білодіда, який випустив книгу і, власне, величезну кількість наукових праць, які були присвячені необхідності і доцільності зближення двох мов – російської та української. Насправді йшлося про приниження і витіснення української мови з усіх сфер суспільного життя, про так звані російсько-російські словники, які називали українсько-російськими, і все те, що називалося мовою міжетнічного, міжнаціонального спілкування. Тому позиція Андрія Малишка, вона є сильна, вольова і інтенсивна. І дуже добре, що цей творчий вечір проводиться. Малишкова «Оте стежина в ріднім краю» одна-одна біля воріт. Його пісенні стежки ведуть до музею садиби Андрія Малишка, що на околиці сучасного Обухова на Київщині. Вшанувати пам'ять уславленого земляка до музею літератури прибула й делегація з Київщини. Обухову надзвичайно повезло тим, що в нашому мальовничому, чудовому, прекрасному місті народився такий видатний український поет, як Андрій Малишко. Ми його шануємо всі і раді тим, що наш Обухівський край сьогодні називають Малишковим краєм. Ми відзначаємо його день народження завжди з великими такими, шануємо його день народження, проводимо такі заходи, кожен рік покладаємо квіти біля його пам'ятника. Як нащадки Малишкових стежків, шануємо дуже пам'ять його. У нас кожного року ми присуджуємо літературну мистецьку премію імені Андрія Саміловича Малишка. Ми вибираємо цих претендентів із когорти наших митців. У нас щороку проводиться поетичний рушник для осіб з інвалідністю. Цей фестиваль у нас вже набув всеукраїнського, і ми, міська рада, є засновниками цього фестивалю. Кожного року ми проводимо пісенний фестиваль «Рідна мати моя». Таким чином шануємо видатного нашого митця і земляка. Андрій Малишко пішов із життя у лютому 1970 року у віці 57 років. Він залишив поколінням українців незабутні пісні. Творчий ужинок поета – поезія у 40 збірниках. Людина полум'яного темпераменту, творчого шаленства. Він згорів довчасно, упав на шляху, полишивши нам золоті розсипи своїх поезій, нев'януючу красу своїх пісень. Так свого часу казав про Андрія Малишка Олесь Гончар. Щемливі рядки пісні про рушник. Пісня перекладена на 100 мов світу та занесена до культурної спадщини ЮНЕСКО. На нім квітнув ноді, що ліпани і вісня, жива втяжень ох, спів чоловіка всюдзу. Єдиний
Святе, дорогий Митре, смутне твоє учня, наде всього кохане тве очі сон по. Єдине на святе, дорогий Митре, смутне твоє учня, наде всього кохане тве очі блакитне сон по. Чи